У Черкасах четверо другокласників опинилися у лікарні після екскурсії. На них посеред тротуару впала величезна тополя. Трьох школярів із численними подряпинами медики вже відпустили додому, а от восьмирічна Марійка залишиться на лікарняному ліжку майже на місяць. Восьмирічна Марійка опановує малювання. Щоправда, тільки лежачи. Через перелом гомілки вставати дитині лікарі забороняють. У лікарню дівчинку привезла швидка, одразу після екскурсії. Разом з класом вона відвідувала управління патрульної поліції. Але вже дорогою до школи на другокласників упала величезна тополя. Мені впало дерево, і з-за цього у мене боліть ножка. Мені робили рентген і накладали гіпс. Окрім Марійки, постраждали ще троє її однокласників. Діти дістали численні подряпини. Одразу після огляду і надання допомоги лікарі відпустили їх на амбулаторне лікування. Ну, емоційний стан був їх цілком стабільний, тобто діти не були в якомусь, як кажуть, панічному стані. Батьки теж були зібрані разом з вчителями, все організовано приїхали, надали допомогу. Ось ця величезна тополя накрила малечу прямо на тротуарі. Уздовж пішохідної доріжки ще в 70-х роках тут була висаджена ціла алея. Аби не їздив транспорт, місцеві жителі натягнули між деревами металевий трос. Очевидці розповідають, повертаючись до школи, діти вирішили погойдатись, а трухлявий стовбур просто не витримав навантаження. Діти розбіжалися і все поцепили за трос, і розшатали, і дерево впало. У школі цю версію очевидців не підтримують. Екскурсію другокласників супроводжував вчитель та дев'ятеро батьків. І такої ситуації вони не могли допустити. Директор навчального закладу вбачає в надзвичайній події лише нещасний збіг обставин. На троє дітей був один супроводжуючий, батьки були, був класний керівник. Вони за ними дивилися і ніхто не міг цю ситуацію якось попередити, тому що дерево падало, воно падало тоді, коли воно вирішило впасти. Та попри це, за фактом службової недбалості, поліція вже відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці не відкидають, що винними у падінні дерева на дітей можуть бути і міські комунальники. Адже місцеві жителі не раз просили їх обрізати ці трухляві дерева. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси.